Всем привет, дорогие мои мальчики и девочки. Нагадую, мариновала вот такую банку, полтора литровую. Мариновала на днях перепелиные яйца. Что у нас осталось? Кто есть постоянным моим зрителям в соцсетях, наблюдают. Я вам показываю, что осталось вообще на дни. Сейчас у меня мой второй завтрак. Сегодня он будет состоять... З чого? Грішева каша зварена на воді або вода на каші. Ну, не солила я нічого, так як яйцо мариноване. І плюс у мене сьогодні що? Зробила я отакий салатик. Огурчики, помідорки, чесночок. І бросила сюди сир плетенка. От є обикновенно. Кусочечок знайшла, залишився. І також кусочечки... копчених, от бачите, чуть-чуть темненькі такі, прокапчені. І там є постне масло, чесночок і петрушечку. Збігала бігом на огород, от, нарізала петрушечку. І кидаємо одразу цю петрушку, і вкусний салатик, як говориться, одноразовий. Так, огурчик упав, огурчик, вкусняшка. Все, що з огорода вкусно. Огурцы, то, что надо. Эти ароматы, вкус в огурцах вкусный. Вот так будет сегодня мой салатик с добавлением сыра. И сейчас все по спешке. Воскресенье. Мне заказали перепелиное мясо. Я его быстренько разделала. С утра порезала птицу. Разделала. И сейчас у меня это второй такой мой завтрак. И сюда же в пиалочку. Сейчас достанем яйца мариновані. О, красота. Вот так я их достаю. Вот туда шиляю чуть-чуть юшечки. Так как они в юшечке. Мало куркумы. А мало куркумы, потому что кинула порцию як на пол-литровую баночку. А я же то вообще заговорилась с вами. Мариновала полтора литровую банку. Не получилось настільки насищено жовті. Ось такі. Оце мій сьогодні буде второй завтрак. Кусочок хліба житнього. Так ми буханку дуже довго ми її їмо по кусочку. І не забуваємося за продукт Rain Sol Core Band. Все кушаємо, не забуваємося. Ось так виглядить. У Лени сьогодні воскресіння. Воскресіння, яке у нас число? 22-е. Мені смачного. А ви робіть перепелені яйця. Я сьогодні опять буду робити, тому що вже все. Зараз ще дітки мої підтягнуться і перепелених яєць нема. Дуже смачно. Для разнообразия пищі. Хто хоче узнати, як робити перепелені яйця, подивіться, є зарані відео, от і видно приправки, які є. Всім пока! Тараса і Наталія, дуже велике вам дякую. Дуже велике вам дякую за смачний сир. Доїдаємо, ще будемо доїдати сир і обов'язково будемо через 2 неділі робити замовлення. Дуже смачний сир. Всього найкращого, а мені смачного. Сьогодні без м'яса, я не хочу просто йти вже за м'ясом, так, тому що швидко зараз біжати треба в дорогу. А якщо їдемо в дорогу, м'ясо я не кушаю, так як на дворі у нас жаріще і буде тяжело для мого організму переварювати пищу, і ще ж йдуть нагрузки на те, щоб мені передвигатися, куди мені треба.